Сьогодні Людмила щойно з лікарні. Реконструкцію поліклініки не коментує. Сказала лише одне. Ну, бардак, там не можна пройти у больниці. Пан Йосип про зміни знає небагато. Його турбує дещо інше. Та вони так тихо вчинили, що нічого не чути. Люди не знають по інтернету, що мало вугали були. Нічого взагалі не знають. Старі жони, молоді люди, нікого не знає, куди це лічити, тож куди, де поліклініка. То, що кого мало залізе в інтернет, а то все займати тайно. А постарші люди то не знають. Потрібно надати якусь інформацію, де відбувається той кабінет чи інший. Тому я думаю, що якщо надати людям цю інформацію, людям набагато буде легше. Цього тижня у Мукачеві розпочалася повна реконструкція поліклініки. Ми проводимо повну реконструкцію лікувального закладу підрозділу, верніше. І це буде сучасне поліклінічне відділення районної лікарні, де будуть надаватися медична допомога по всіх профілях захворювань, де ми плануємо відкрити денний стаціонар хірургічного профілю з хірургією одного дня. Це буде нове сучасне обладнання, і це будуть всі умови як для пацієнтів, так і для лікарів. Станом на сьогоднішній день всі кабінети розмістили на території ЦРЛ, зазначає пані Любов. Зараз тут можна отримати і стаціонарну, і амбулаторну допомогу, каже вона. При термінових станах буде одразу госпіталізація. У приймальному відділенні ЦРЛ планують розташувати рентген та лабораторну службу. Ми все робимо максимально для того, щоб пацієнт, коли прийшов до лікаря, щоб йому не треба було круги наматувати по закладу, а просто пройти всі обстеження і викликати спеціалістів. На реконструкцію поліклінічного відділення з міського бюджету виділено понад 46 мільйонів гривень. Проектом передбачено утеплення фасаду мінватою та його оновлення, реконструкція даху. Повністю замінять систему водопостачання та каналізацію, влаштують нову систему опалення, повідомляє міська рада. Ми вже дуже багато за ці 3-4 роки чули ефективність роботи нашої влади. Обіцянки грандіозні. Ремонт будинку культури проводиться вже 5-й рік, а будинок культури на тому же місці. Реконструкція чи будівництво ЦНАПу повинно було закінчено на кінець прошлого року, 18-го. На жаль, воно сьогодні не закінчено. Кошти немалі виділені і використані. Я тепер знаходжуся, я тут лікуюся. Я на 4-му, то перенесли в поліклініку на 5-й етаж. Поки що на території поліклініки продовжує працювати жіноча консультація, реконструкція якої проводилася в 2017 році. На третьому поверсі ще певний час працюватимуть сімейні лікарі. Тим часом мукачівцям доведеться змиритися, як їм хочеться вірити, з тимчасовими труднощами. Мукачівцям ця реконструкція обійдеться у 47 мільйонів гривень їхніх народних грошей. Стільки бюджетних коштів відділ капітального будівництва виконавчого комітету Мукачівської міської ради планує виділити на реконструкцію будівлі поліклініки ЦРЛ по вулиці Грушевського. Таке повідомлення з'явилося на сайті електронних закупівель «Прозоро». Мукачівці такі новини відверто обурилися, адже більшість будівель, на реконструкції яких влада міста раніше так само оголосила тендер і виділила десятки мільйонів гривень, до цих пір залишаються на стадії ремонту. Мова про більше сотні мільйонів коштів платників податків Мукачева, жителів міста, кожного з нас. Я би не дуже хотів, щоб ця будівля, яка сьогодні ми маємо можливість дивитися, вартувала 45 мільйонів. Тому що ті об'єкти, які були і не закінчені в цьому році, які були розпочаті у 2018 році і не закінчені до сьогоднішнього дня, на них теж пішло понад 100 мільйонів гривень. Це немалі кошти для нашого міста Мукачево. А якщо в 2019-му наші керманичі планують використати 46,5 мільйона на цей об'єкт, 40 мільйонів на капітальний ремонт школи номер 16, ми бачимо, знову починається роздерибанювання грошей. Я думаю, що влада повинна розуміти, пріоритетність і ефективність, економне використання бюджетних коштів – це їх завдання, яке стоїть їм перед тим, як щось розпочинати робити. Я думаю, що не завершуючи один об'єкт, розпочинати другий – це є зло.
Тендер на ремонт поліклініки вартістю майже 47 мільйонів уже провели. Переможцем визнали товариство з обмеженою відповідальністю ПК+. Про це стало відомо з сайту електронних закупівель «Прозоро». Пишуть «Наші гроші». Фірма зареєстрована трохи більше роки тому. Зараз фірма, що зареєстрована з нульовим капіталом, проводитиме роботи на 47 мільйонів. Її засновником та директором є місцевий 40-річний житель, який ще в червні 2018 року працював майстром на одному з макачівських підприємств. Допомагатиме ж у реконструкції поліклініки фірма, яка належить депутату Завидівської сільради Мукачівського району. Йдеться у публікаціях. Коли та за скільки десятків мільйонів народних грошей завершить ще один мегапроект у місті, так і не завершивши попередній, покаже час. І в продовження теми дивіться далі. Завдяки платникам податків коштів у Мукачівській міській скарбниці є предостатньо. За добрі справи жителі владі дякують, за погані критикують. Так є в демократичному світі. Тим часом у людей чимало питань, на що влада міста та чиновники витрачають народні гроші. Як журналісти, звертаємось до чиновників, керівників міста та міського голови. Зокрема, якщо виконавцям, задіяним у проектах, нема чого приховувати, то проведіть публічні звіти і рухайтесь далі у виконанні великих проєктів. Ви, як вас уже називають у місті, шановна молода команда, роздаєте на так звані добрі справи не свої власні, а народні гроші, про які звітуєте через підконтрольні ЗМІ. Як журналісти, звертаємось до вас, збільшіть допомогу важкохворим принаймні у два рази. Не шкодуйте грошей на добрі справи, адже ви даєте не свої власні, а народні. Запровадьте доплату пенсіонерам міста хоча б раз на рік. Зробіть прозорі звіти щодо довгобудів, ЦНАПу, Палацу культури, колишнього будинку офіцерів, колишнього будинку русинів. Проведіть прозоро і відкрито ремонт поліклініки, аби люди не говорили, що доводиться давати так звані відкати з кожного квадратного метру. Проведіть аудит та прозвітуйте про витрату народних грошей. Світіть врешті і цьому часу не тільки коментарям в інтернеті під чужими та вигаданими прізвищами. Звертаємось в свою чергу і до правоохоронних органів перевірити роботу та витрату коштів на так звані великі проекти та добрі справи, що відбуваються під прикриттям лозунгів про прозорість та відкритість.